водійське посвідчення за 3 місяці. Та ще й задарма. У Дніпрі одна з автошкіл безкоштовно навчає водіїв. Точніше, водійок. Курси для переселенок, волонтерок і тих пані, які носять форму ЗСУ. А ще тут навчають правилам дорожнього руху дітвору. Як автошкола за час Великої війни перетворилась на освітній центр і чим ще допомагають – дивіться далі. Ця невеличка кімната за неповні 11 місяців війни перетворилась на такий собі нескінчений конвеєр допомоги. В учбовому центрі «Автошкола» у Дніпрі опанували кермо вже близько 200 слухачок. Більшість з них – переселенки. В них, як виявилося, дуже гостро ставало питання щодо особистої евакуації, щодо евакуації їх дітей. На жаль, ми не могли навчити всіх, тому що кількість заявок була більше 10 тисяч. Ми це робимо власним коштом, за свій рахунок. Сісти за кермо хотіла. Але не вміла пані Ганна, жінка-переселенка з Харкова. З 10 ночей 8 ми провели у підвалі. Спочатку ми були у нашому погребі маленькому, але потім ми зрозуміли, все почалося сипатися. Жінка розповідає, у Харкові обстріли не вщухали ні на день. Вже думала, що в погребі і залишиться назавжди. Врятуватись допомогли добрі люди. Каже, якби вміла їздити, було б набагато легше. Тож по приїзду до Дніпра відразу записалась на курси водіння. Для мене було важливо це онлайн-формат. Чому? Тому що я в такому була, состоянні, коли... Важлива безпечність. Я давно планувала це зробити. Для мене не важко. Це навчання, яке для мене воно приходить з задоволенням. Окрім переселенок, охочими опанувати кермо були і волонтерки, і військовослужбовиці. Взяти всіх на безкоштовний курс при всьому бажанні не могли, кажуть в автошколі. До того ж, мали витрачати ресурси і матеріальні, і фізичні, ще й на гуманітарку. Засоби особистої гігієни для дорослих, мокрі серветки, сухі серветки. Памперси для діточок, для жінок особиста гігієна. Ліки, ми особисто їх переводили, щоб розуміти, що для чого. Гуманітарку збирали всім миром. Щось допомагали благодійні організації, а щось купували за свій рахунок. Якщо в гривнях, то це на 500 000 гривень. Якщо в сім'ях, наразі з квітня місяця це близько 400 сімей. Там такі історії, що мене зараз так трошки пробирає. Коли люди розповідають, як вони проводили час у підвалах, при обстрілах, що залишилось від їх домівок, від того, де вони жили, все спокійне своє життя. І тут, там кожна історія, вона, для мене це страшно. Тобто я не уявляю, що б я робила на їх місці. Окрім дорослих, правила дорожнього руху в автошколі викладають і малечі. За інструктора, переселенець з Харкова пан Дмитро, заняття проводить онлайн. Кожен з вас хоч раз в житті з батьками, з дорослими, бабусі, дідусі ходили від школи додому. Точно ви переходили через пішохідні переходи. Подібних курсів для найменших учасників дорожнього руху у Харкові не зустрічав, каже інструктор. Дещо їх навчили батьки, дещо вони в школі знали та зрозуміли. І я повинен зрозуміти, що вони знають, що їм дати ще, чого вони ще не знають і що для них буде корисне. Курс автошколи на новий рік – навчити ще більше майбутніх водіїв. Стати одним з таких можна за номером, який ви бачите на екрані. Запрошуємо на безкоштовне навчання по всій країні. Де б вони не знаходилися, вони можуть телефонувати до нас, приходити, заповнювати заявку на сайті і ми будемо їх відбирати. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».